На базі колишньої фабрики знову кипить робота. Тут для наших захисників шиють бронежилети. Жінки зібралися, аби зробити захист для наших військових. Працюють щоденно, аби бути корисними. Заправляє тут вчителька трудового навчання Олександра Васильівна. Колись жінка вчила дітей, а сьогодні долучила небайдужих швачок до благої справи. Довелося в період війни трошки поміняти профіль. Колись ми просто теоретично з дітьми вчили в школі, а зараз прийшлося взяти до роботи. Знайшла однодумців, дівчата, які колись шили на цій фабриці. Половина дівчат у нас тимчасово переселені, але хтось фахово шив, а хтось аматори, але всі долучилися до цієї єдиної такої справи. Ми виготовляємо бронежилети. Бронежилети дуже хорошої якості, це 4-й ступінь. Виготовляють бронежилети за чеською технологією, якісні та надійні. Все для зручності та ефективності захисту. Пані Олександра розповідає, що самостійно, чим могли, намагалися вдосконалити екіпірування. Чеський зразок розробляли дівчата у Виноградові. Ми трошки подовдосконалювали. Будь-який сучасний бронежилет складається з трьох основних елементів, два з яких є обов'язковими. Перший елемент – чохол, який потрібен, аби людина змогла надягти на себе засіб індивідуального захисту. Другий елемент – пакет, який складається з балістичної тканини та становить перший рівень захисту. Третій елемент – плита, яка є другим рівнем захисту. Третій елемент може складатися з цільної плити, а може зі спеціальних пластин. Найголовнішим його завданням є захистити тіло від кульових та уламкових поранень. Проте повинен бути зручний для військових. Вже вдосконалені. Вони з хорошого матеріалу, це є Оксфорд. Значить, вони оснащені плитою, яка закладається в цей карманчик передній. І ззаді такий самий є карман. Теж так само він закладається на плечі. Не буду відкривати. Значить, тут у нас є така ремінна, тобто це тесьма, за якою витягають раненого із поля бою. Можуть двоє, може на себе, прикриваючись, оскільки він з плитою. І ще тут вдосконалення можна присісти, якщо дощ, холод, вже до жари йде, але все рівно, якщо солдату доведеться довго сидіти в окопі, то така сідушка. Це на прикладі туристів. Також є три підсумки на рожки АК. Вони є різного, бачите, розможно вище, тобто на різні рожки. Є аптечка, вона теж системою молі пов'язана. І ще один карман є для гранати. Швачки працюють конвеєром. Кожна відповідає за певний етап чи то деталь. Потім все це збирають докупи та відправляють нашим захисникам. 9 чоловік у нас змогло пошити за 8 днів 140 бронежилетів. Тобто кожна швея має певну якусь свою роботу. Хтось робить передники, шиває, хтось там підставки. Я ще, до речі, ще покажу. Дуже хороша амортизаційна система. Внутрішня тут є підкладка із такої, бачите, вшиті сюди каремати для того, щоб куля своїм ударом не розламувала грудну клітку. Усі виконують свою важливу функцію. Пані Світлана Переселенка також долучилася до справи. Коли віддільні деталі бронежилету готові, їх можна почистити, тобто усі ниточки, які там убрати. І потім укомплектувати їх треба. Спинка, перед, аптечка, сідак, щоб наші воїни не сідали на землю. І ось така розгрузка, яка сюди цепляється. Аби додати родзинки бронежилетам, прикріплюють до них прапор України чи то герб Закарпаття, аби військові відчули частинку дому. Це для всіх, з гербом. Кожен охочий може долучитися до благої місії – допомогти нашим захисникам. Наразі найбільше тут потребують коштів, адже матеріали є досить дороговартісні. Нам потрібно кошти для закуплення матеріалу. Ця, наприклад, стропа, вона дуже дорога. Але вона мусить бути якісна для того, щоб можна було на неї вішати всі інші підсумки.
Тобто це не може бути така стрічка просто швейна, яку інколи ставлять, бо не мають її в наявності. Тобто вона має витримувати навантаження. Обов'язок кожного з нас – стримати надійний тил для наших воїнів. Вони боронять нас на фронті, а ми, в свою чергу, повинні створити для військових всі необхідні умови. Бо тільки разом ми сильні. Єдність – це саме те, що і приведе нашу неньку Україну до перемоги.